Вітаю! Відкрито продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події п'ятниці дивіться далі в ефірі. 14 квітня Україна вперше відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Їх називають праведниками. Історію одного з них розкажуть журналісти «Відкритого». Працюють і вдень, і вночі. На Дніпропетровщині ремонтують міжнародну трасу Знам'янка-Луганськ і Зварине. Він знає назви столиць усіх країн світу, досліджує мапи та потроху підкорює космос. Відкритий поспілкувався з маленьким дніпровським вундеркіндом Єгором Карпицьким. Замість порядку денного – графік спортивних змагань. У Дніпрі пройшла 9-та регіональна спартакіада серед депутатів різних рівнів. Про це та інше більш детально. Той, хто рятує одне життя, рятує весь світ. Ці слова викарбовані на пам'ятному знакові в Ізраїлі. Вони присвячені тим, хто рятував євреїв від нацистів. Цих людей називають праведниками народів світу. Сьогодні, 14 квітня, Україна вперше відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. На Дніпропетровщині звання праведника мають 70 мешканців. Одна з них – Наталія Левченко. Спогадами про жінку та її героїчний вчинок із журналістами «Відкритого» поділився її син Сергій. Війна заскочила її зненацька, їй було лише 14 років. Наталія Васильівна вже відійшла у засвіти та історії про ті страшні часи назавжди закарбувалися у пам'яті її сина Сергія. У 41-му нацисти підійшли до Новомосковська, рідного міста сім'ї Бабенко. Та першими під удар потрапили не українці, а євреї. Їх на лодках поліцаї перевозили на двигобілях. И в этом карьере их начали там уничтожать. И последняя лодка ехала на ту сторону, последняя, это был как раз, в которой находился этот Гольберг Леонид, так, и его семья. И вот их, когда от берега отчалили, він випрыгнув із лодки. То було взимку, тому німці вирішили не стріляти у втікача, а кинути 12-річного єврейського хлопчика замерзати у річці. Це побачила тоді 15-річна Наталія Васильівна і чимдуж кинулася на допомогу. І вона його в лодку і привезла в дом. Ну, там, може, якихось там, може, 20-30 метрів, да? Вона привезла його в дом, його переоділи в суху одежду і спрятали до вечора, значить, спрятали в сараї за дровами, щоб його, ну, вдруг хто-то увидів, вдруг хто-то що-то донесуть. Ну, всім кінець був би, всім, всіх би розстріляли. Наступного дня хлопчик пішов, а родина все гадала, чи вдалося йому втекти якнайдалі і знов не потрапити до рук німців. Відтоді минуло понад півстоліття. На початку 90-х років минулого століття Ізраїль присудив Наталії Левченко звання праведниця народів світу. Його надавали тим, хто рятував євреїв у Другу світову війну. Як з'ясувалося, той 12-річний хлопчик вижив і так віддячив своїй рятівниці. На основі даних ранніх свідчих показань решил оказать почтение тем, кто в период полного уничтожения в Европе, рискуя своей жизнью, спасали следующих євреїв. Історики говорять, під час Другої світової в Європі загинули десь 6 мільйонів євреїв. З них мільйон – на території України. Торік понад 2,5 тисячі українців отримали від Ізраїлю звання «Праведник народів світу». На Дніпропетровщині його мають 70 мешканців. В кожній історії обов'язково є той, хто здавав німцям. Про те, що хтось от переховує євреїв, хтось рятує євреїв. Тому, на жаль, таке і таке траплялося. Це не свідчить про те, що українці або гірше, або краще за інших. Просто це людська природа. Більшості люди просто хотіли вижити. Пам'ять про всіх праведників світу увічнили в меморіалі Ядваше в Єрусалимі. Є там і ім'я Наталії Левченко з Дніпропетровщини. Дар'я Пшениша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Запровадження санкцій проти кримінальних ватажків та повний аудит держземель. Ці рішення ухвалили сьогодні на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. У відеозверненні президент Володимир Зеленський відзначив, після ухвалення закону про злодіїв у законі та стратегії боротьби з організованою злочинністю, Україна застосувала персональні санкції проти 557 відомих у світі кримінальників. Їм заблокували активи, заборонили в'їзд на територію, відмовили у візах.
візах, а тим, хто ще в Україні, не подовжили строки перебування та унеможливили набуття громадянства. Також на РНБО розглянули питання про біологічну безпеку, створення кібервійськ та перевірку майже 400 гектарів заповідної землі та понад 100 державних дач в Конча-Заспі та Пущі-Водиці. Встановити повний перелік осіб, які там проживають, за яких умов вони отримали це право. Тобто всю необхідну інформацію, після якої нами буде розпочато велике переселення цих народів. Водійські посвідчення та техпаспорти нового зразка вже видають у Дніпрі. Бланки адаптовані до міжнародних вимог. Інформацію на них вказують трьома мовами – українською, англійською та частково французькою. Діятимуть ці документи на території Європи та в багатьох країнах світу. Більше про новації в наступному сюжеті. Дані про групу крові та резус-фактора, також згода або її відсутність на посмертне донорство. Цю інформацію відтепер за згодою водія вноситимуть до посвідчення. Заяву на отримання нових водійських прав пише Ярослав Кривенко. Термін його попереднього посвідчення закінчився. Тепер, радіє дніпрянин, матиме більш універсальний документ. Там додали групу крові із резусом. Якщо сталося якесь, не дай Бог, ДТП, то лікарі ж не одразу не можуть зрозуміти, там яка група крові. Це правильне рішення. Отримати водійське посвідчення нового зразка можуть і ті, в кого попереднє ще дійсне. На Дніпропетровщині це можна зробити в 9 сервісних центрах. Після того, як людина подала всі необхідні документи, зробила платежі, то сама послуга щодо отримання посвідчення в обміні старого займає до 30 хвилин. Дані вносять до бази та роблять нове фото кермувальника. І ось документ готовий до друку. Крім водійських посвідчень, оновили і формат свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Відтепер документи матимуть чіп, завдяки котрому поліцейські та прикордонники зможуть швидко зчитувати необхідну інформацію про автомобіль при перевірці. В обов'язковому порядку вноситься інформація про відповідність стандартам Євро-2, Євро-4, тобто стандартам екологічним нормам Євро. Оновлювати водійські посвідчення та техпаспорти не обов'язково. Документи попереднього зразка діятимуть до завершення їхнього терміну. Вікторія Журавель, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині ремонтують трасу міжнародного значення Знам'янка-Луганськ-Ізварине. Нині роботи йдуть на П'ятихатському напрямку. Дорожники знімають старий асфальт та укладають основу під нове покриття. Працюють майже по всій трасі, зокрема від межі із Кіровоградською областю до Кринчанського посту поліції. Далі відремонтують ділянку автошляху до Дніпра та від Павлограда в напрямку Донеччини. Поблизу обласного центру вже наносять розмітку та встановлюють знаки. Ця траса буде частиною траси Стрий-Ізварина. Це траса єдності, тому що вона зв'яже схід і захід нашої країни. Є 4 ділянки, де у нас буде проходити реконструкція. Тобто це ділянки, на яких з другої категорії дорога буде переведена до першої категорії, до пересічного мешканця. Це значить, що дорога від з одної полоси стане, буде мати дві полоси, дві смуги руху. Тобто 4 смуги руху в двох напрямках і дві смуги руху в одному напрямку. Майже 500 мешканців Дніпропетровщини захворіли минулої доби на ковід. Водночас одужали 557 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше випадків корони діагностували у Кривому Розі, Дніпрі, Павлограді та Новомосковську. Загалом в Україні приріст понад 7,5 тисяч заражених. Ушпиталили більше як 2 тисячі пацієнтів. В антилідерах Київ, Харківська, Дніпропетровська, Черкаська і Донецька області. У МОЗ кажуть, українці, які тяжко перехворіли, потребують відновлення та навіть професійної реабілітації. Фахівці вже довели, фізичні навантаження знижують ймовірність перенести ковід у тяжкій формі. Для цього потрібно лише 2,5 години спортивних занять на тиждень. 45, да, нормально. Майже всі області перебувають у жовтому рівні карантинних обмежень, окрім Миколаївської області, в якої помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Існуючі карантинні обмеження дозволяють працювати спортивним залам, фітнес-центрам, а також проводити певні масові заходи. І в
Погодні умови також сприяють нам вийти на вулицю і зробити певні фізичні навантаження. Замість 2-3 разів на тиждень приходитимуть щодня. У дніпровських школах тепер будуть медсестри. Відповідні ліцензії отримали понад 150 навчальних закладів. Із них 129 вже мають медичних працівників. Ще 3 школи очікують на дозвіл. Нагадаємо, до 1 січня 2019 року у школах допомогу учням надавали медичні сестри, які працювали в первинці. Але через реформу школи залишилися без них. Нині медпрацівників повернули до штатного розкладу освітніх закладів. Однією з умов отримання ліцензії була необхідність сплатити офіційно мито державі у розмірі 1921 гривні. Цю суму нам та всім закладам міста допомогла сплатити Дніпровська міська рада з коштів міського бюджету. Ми одна з найперших десятка шкіл у місті, яка отримала ліцензію, і ми цим дуже пишаємось, адже вже з 1 липня у штаті нашої школи з'явилась медична сестра. Теплі слова та корисні в господарстві презенти. До Дня матері у Кам'янському привітали жінок-виховательок прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Запросили 35 матусь, які в любові та турботі виховують тих, кому вони так потрібні. Із жінками поспілкувалися і журналісти відкритого. Пані Світлана – мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу. Разом з чоловіком вони за понад 13 років виростили за 20 дітлахів. Почалося все з рідних синів, які дуже хотіли маленьку сестричку, розповідає жінка. Когда выросли наша первая волна детей, мы решили с мужем, что пока есть силы, будем воспитывать, давать любовь, ласку и заботу, и все-таки будущее этим детям. И вот на сегодняшний день у нас малышня. А під опікою пані Ольги 5 дівчаток від 11 до 17 років. Талановиті й дружні діти – матусина гордість. Ольга каже, вже й не уявляє без них свого життя. І дякує долі, яка допомогла їм знайти один одного. Мені хотілося злити это свой потенциал, какие-то свои силы на тех детей, которым нужно, можно помочь, которых нужно помочь поставить на ноги, вывести в люди, вывести в этот мир. Ну, чужих детей не бывает. Вот это, в этих словах заключено все. Фахівці служби у справах дітей Кам'янської міськради кажуть, регулярно зустрічаються з прийомними родинами, спілкуються, цікавляться нагальними проблемами, допомагають у разі необхідності. Наші родини, ми завжди з ними на зв'язку. Завжди. Якщо виникає якась потреба в нашій допомозі, вони телефонують. Плюс ми відвідуємо наші сім'ї. Ми можемо залучати фахівців, яким потребує. Це можуть бути психологи, соціологи. На урочистостях міський голова Кам'янського Андрій Білоусов привітав матерів-виховательок зі святом і вручив подарунки. Ви кожен день завершаєте подвиг по воспитанню дітей, дарить їм своє тепло, дарить їм свою любов. Огромне вам спасибо за те, що ви робите для цих дітей. Спасибо вам за те, що ви є. Спасибо вашим мужям за те, що також підтримуєте цих дітей. І всім найкраще, щастя, здоров'я вам і вашим дітям. На сьогодні у Кам'янському 18 дитячих будинків сімейного типу та 17 прийомних родин. Там виховують майже 150 дітей. Вікторія Вахрошина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Він знає назви столиць усіх країн світу, досліджує мапи, вивчає красу флори та фауни планети та потроху підкорює космос. У Дніпрі живе унікальний хлопчик. Єгор має невтомну жагу до життя та не витрачає часу даремно. Розповів про чудеса світу та навіть навчив новому першокласник Єгор із знімальну групу «Відкритого». Йому лише 6,5 років, а він вже підкорює світ. Маленький Єгор дасть фору дорослому. Змалечку юний розумник цікавиться прапорами, столицями, континентами та фактами із історії нашої планети. А енциклопедії для хлопця – найкращі друзі. Рейк Явік – сама сіверна столиця в Ісландії. Сама южна столиця – Велінгтон в Новій Зеландії. Сама южна настільне місто – огненна земля. Огня там нет, но восход сонця там тільки на 10 минут. Малому генію під силу запам'ятати складні назви, точні дати та навіть спростувати відомі факти з географії. Самая высокая гора вообще-то считается, что это Эверест, которая Джомолунг. Мы можем говорить о поместному Сагарматка. Но самая высокая по правильному это Мауна-Кеа. Вот она. Ее высота
10211 метрів. Гора Мауна Кея – найвища у світі. Крім того, це ще й сплячий вулкан, якому понад мільйон років. І про все це знає Єгор. Нашій знімальній групі хлопчисько розповів і про вулкан у Ісландії, який вразив хлопця найбільше. Он заснув і довго спав. Потім в 2010 году он проснувся і почав звернення, із-за якого вся Європа в пеплі оказалась. Це було, коли він засипав, 1823 год. Як називається ще раз? Єфетлейкюдель. Надзвичайні здібності хлопця мати Єгора розвивала змалку. Багато йому читала книжок та прищеплювала любов до науки. Згадую, найперше хлопця зацікавила географія. О, свої два малюк знав на пам'ять столиці майже двох десятків країн. Якщо чесно, мабуть, чуть ли не з народження я зразу помітила, що він способний мальчик, тому що в один рік і три місяці він вже знав алфавіт і питався читати. Не розумів, що треба читати зліва направо, він просто букви називав в розброс, але вже дуже питав. Та на географії маленький всезнайка не зупиняється. Ще одна його пристрасть – космічний простір. Сонце в 750 раз по масі більше всієї сонячної системи. І в неї поміститься мільйон таких планет, як Земля. Температура поверхності Сонця – 6 тисяч градусів. Температура протуберанців – це от ці язики петлі, шлеми, арки. Температура їх – 10 тисяч градусів Цельсія. А температура ядра Сонця – це вже взагалі 15 мільйонів градусів Цельсія. Крім цікавих фактів, Єгор може і про наукові дослідження розповісти. У 2024 году, це можна сказати, для космосу це священний год. І Марс колонізують, і на Луну відправляються п'ять. А ще телескоп самий огромний хочуть запустити. Наполегливо Єгор вивчає англійську, вільно рахує, читає та перекладає. All of the family gather is in the kitchen. Як переводиться це? На кухні збирається вся сім'я. З планами на майбутнє хлопець поки не визначився. Каже, зарано. Однак точно знає, хоче бути корисним своїй країні. Книги, піща для мозку. Ну, мені важливо, ну, я хочу много знати, що мене така цель много значить мені. Єгор запевняє, процес пізнання не має зупинятися. Тож він і надалі збагачуватиме свій світогляд. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина долучилася до святкування Дня Європи. До цього свята у Дніпрі організували розважальну пізнавальну гру для студентів «Discover the Europe» та тематичну лекцію «Подорож країнами ЄС». У брейн-рингу взяли участь 4 команди з дніпровських вишів, які показали свої знання з географії, історії, мистецтва, культури і європейських традицій. Чому вирішили взяти участь в заході? Тому що, по-перше, це класне змагання між вищими навчальними закладами, довести, що наша команда класна, що наш заклад освіти класний. Ось. І по-друге, тому що дуже цінуємо День Європи як свято, тому що хочемо, щоб Україна вступила до Європейського Союзу і вважаємо за доцільним святкувати цей день. Сьогодні ми зібрали в обласній адміністрації студентську спільноту. По-перше, вони мають можливість поспілкуватися, а по-друге, вони проведуть цікавий день в обласній адміністрації. Таку гру ми проводимо в обласній адміністрації вперше. В минулих роках обласна адміністрація проводила різноманітні заходи, в тому числі і виставки, презентації. На вулиці проводили різноманітні концертні програми. У цьому році, на жаль, ми не можемо проводити масштабні якісь проекти, тому що, ви знаєте, карантини. Фест креативності та підприємництва пройде до Дня Європи у Дніпрі. 15 і 16 травня у Центрі сучасної культури своїм досвідом та секретами успіху з усіма охочими ділитимуться бізнесмени з ЄС та України. Теми лекції – урбаністика, архітектура, кіно, реклама та культурні ініціативи. Окрім цього, на всіх, хто завітає на фестиваль, чекають виступи музикантів, покази сучасних вітчизняних фільмів та атмосферні вечірки з діджеями, а також різноманітні воркшопи. Начало фестиваля в 12:00 в суботу, окончание в воскресенье в 22:00. Вход на фестиваль бесплатный, обязательная регистрация. Регистрация до сих пор открыта, и у вас есть возможность найти ссылку на регистрацию на официальных сайтах фестиваля. Это festival.houseofeurope.org.ua и на сайте Центра современной культуры.
районні, міські, обласні та селищні депутати на спортивних майданчиках. Сьогодні стартувала 9-та регіональна спартакіада. Кожен із учасників мав можливість випробувати свої сили в одному з видів спорту – мініфутболі, волейболі, настільному тенісі, шахах та шашках. Як обранці демонстрували спортивну вправність – далі в сюжеті. Замість порядку денного – графік спортивних змагань, а замість політичних ігор – мініфутбол, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. Рад вас бачити в здраві і в хорошій формі. Хочу вам пожелати тільки одного – не травмуйтесь і пусть победить дружба. В області пройшла вже 9-та спартакіада серед депутатів. Зібралися обранці міських, селищних, районних рад та обласної. У нас одне требування – має бути настоящий депутат. Усі учасники спартакіади могли не лише вразити глядачів інтелектуальними і спортивними здібностями, але виплеснути емоції не в сесійній залі, а на стадіоні, та ще й популяризувати спорт. Це чергові депутатські ігри спортивні, на яких депутати личним приміром показують, що потрібно займатися спортом і що спорт – це здоров'я. Серед обранців різних рівнів шанувальників спорту чимало. Одні мають професійні навички, інші – аматори. Однак під час спартакіади усі як один грають заради спільного результату. Спортивний дух не тільки об'єднує, а й сприяє вирішенню важливих для регіону питань, кажуть судді змагань. Я вам хочу сказати, що тут більше питань вирішається, ніж у себе в кабінетах. Не вперше спостерігає за змаганнями депутатів вислувальниця, заслужена майстерка спорту України Діна Міфтахутдінова. Каже, вболіває за усіх і радіє, коли перемагає дружба. Депутати в предыдущих спартакіадах проявили виносливість, героїзм, волю к победі. І, якщо чесно сказати, то вони дуже цілеустремлені люди, не тільки в роботі, взагалі, це личності з великої букви і пропитані спортом. Якщо вони сьогодні тут, то це люди, люблячі спорт. Кожен учасник спартакіади міг взяти участь у змаганнях з одного виду спорту. Однак результат, кажуть організатори, хоч і важливий, але не головний. На спортивних майданчиках депутати усіх рівнів можуть познайомитися та порозумітися. А це важливо не тільки для популяризації та розвитку спорту, а для результативності у депутатській діяльності. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Важкоатлети на старт. У Дніпрі вперше за кілька десятків років відкрився чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків і дівчат на призи олімпійського чемпіона Юрія Зайцева. На змагання приїхали понад 200 спортсменів із 23 областей. Учасники розіграють 16 комплектів нагород у різних вагових категоріях. Першими на спортивний поміст піднялися дівчата. Чи є ще в Україні жінки-богатирки, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. На підмостках кульмінація змагань серед дівчат у ваговій категорії до 64 кілограмів. Табло показує вагу 95 кілограмів. Штовхати залізний снаряд виходить лідерка турніру Дарина Шестель з Кропивницького. Дівчина зібрала у кулак всі свої сили і бездоганно виконала свою спробу. В іншому виді програми ривку Дарина також змогла підняти найбільшу вагу – 75 кілограмів. За сумою двоборства, штовхання плюс ривок, вона випередила своїх суперниць на 15 кілограмів. Новоспечена чемпіонка задоволена. Сильно дуже переживала за це виступлення. У мене такий дуже сильний був мандраж, але тренер сказав, що все буде добре. Звісно, підвів мене третій підход в толчки, рука мене підвела, а так в цілому я довольна. 15-річна чемпіонка і майстерка спорту розповідає, 4 роки тому вона вперше прийшла на фітнес, але там раптово і назавжди в її життя увірвався інший спорт. Затягнула мене, а штангу мені подобається тягати, тому що їздиш по всій Україні. Я вже в 19-му році була на чемпіонаті Європи до 15 років. Це дуже цікаво, сам процес піднімати штангу. А так налаштовується на свою спробу головна конкурентка Дарини у боротьбі за медалі Євгенія Тініна із Запоріжжя. Вихід на поміст для неї цілий ритуал, каже дівчина. Нужно просто успокоїтися і делать як на тренировці, а це як проходка. Ти просто слухаєш, що тебе робить тренер, і спокійно виходиш і робиш. Ну, к сожалению, на цих соревнованнях у мене так не вийшло. Однак цього разу це не допомогло. Дівчині не вдалося підкорити штангу.
Як результат – тільки срібна медаль у двоборстві. Євгенія зізнається, сил вистачало, але з нервами не впоралася. Я дуже сильно розпереживалась, але, мені здається, я навчусь на своїх ошибках і на наступних соревнованнях буде дуже краще. Медалі переможцям і призерам вручив особисто олімпійський чемпіон з важкої атлетики Юрій Зайцев. Славетний спортсмен відзначив, такі турніри мають відродити славні традиції цього виду спорту на Дніпропетровщині. 28 років не проводились ніякі соревнования, мініукраїнські у нас в Дніпропетровщині. Мені дуже це приємно, імпонує. Я хотів відмітити те, що я думаю, що проведення цього чемпіонату турніру має відразитися на, як якийсь толчок для розвитку тяжкої атлетики в Дніпропетровщині. Змагання з важкої атлетики на призи олімпійського чемпіона Юрія Зайцева триватимуть у Дніпрі ще 3 дні. Спортсмени розіграють комплекти нагород у 16 вагових категоріях. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У суботу, 15 травня, у Дніпрі повноцінно запрацює музей історії Дніпра. Установу планували відкрити ще в листопаді 2020-го, втім завадив карантин. Проте музейники не сиділи, склавши руки, а поповнювали і оновлювали колекції. Свій внесок міг зробити кожен дніпрянин. На відвідувачів чекають 4 інтерактивні зали, доповнена реальність, виставка про Олександра Поля і показ кінофільмів. На відміну від традиційних музеїв, тут експонатів можна торкатися. У перший робочий день відвідувачі зможуть побачити не тільки постійні експозиції, а й ніч музеїв. Це театралізоване дійство, головними героями якого стануть ключові фігури в історії Катеринослава. На цю годину це все. Бажаю вам гарного вечора та вихідних. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!